що, а зараз, знаєте, такі родзинка сьогоднішнього нашого ефіру. Телеміст з нашими колегами з ранкового шоу «Місто Кропивницький». Будемо ділитися враженнями і емоціями від курортів. Куди ми можемо запросити до Миколаївщини наших друзів. І завітаємо до Кропивницького. Знаємо, що там так. Ну і що, виходимо ми готові. Доброго ранку. Доброго ранку, Кропивницький. Макс, які дівчата, просто, боже. А можна зараз просто маршруточку до Миколаєва замовити? Я вже не зможу просто неси так вести. Неси води, Макс! Тоді я чекаю. Ми теж так помахаємо, боже мої, які хлопці. Вітаю вас, Ростислава, Максима. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Знаєте, ми хотіли з вами поговорити про те, що таке драйвовий ранок. А драйвовий ранок – це коли вмикають скайп-включення з такими гарними дівчатинами. Це просто заряд бодрості, позитиву на цілий день. Боже, як приємно. Так, і з такими гарними хлопцями так само. І знаєте, наш ранок розпочинається не з кави, а з ранкового ефіру і з енергетики наших глядачів. Ага. А ще які у вас є секрети бодрості? Ну, окрім гарних хлопців з Кропивницького, звичайно. Який секрет? Це гарний настрій, перед цим гарний здоровий сон, і тоді ранок піде як треба. Ну і безумовно, ранковий ефір. Так. А також смачний холодний чай. Ну, знаєте, ми вже з Ростиславом пакуємо чемодани, збираємось їхати в Миколаїв. Я так розумію, ви нас запрошуєте. І хотілося б запитати, що у вас такого цікавого в Миколаїві, що ви нам би показали? Дуже багато, дуже багато цікаво. Тому що відпочинок у Миколаїві – це піщані пляжі чорноморських курортів, це Коболєво, Очаків. Я можу зараз перераховувати досить довго. Це тихі лимани і ущелини Південного Бугу. Це лікувальні грязі Тилигульського лиманів, заповідні лісові урочища, тобто є на що подивитися. Я починаю збиратися, Макс, ти ефір доведеш сам, так? Ну ми вже чекаємо, розумієте? От зараз відправляємо машину на вокзал, чи куди ви будете там, до автовокзалу, і зустрічаємо вас. Куди скажемо, туди і приїдемо. Розкажіть ще про культурну афішу, що у вас є, куди можна сходити, можливо, театр, музей якийсь. Що у вас є такого, що можна подивитися? Можливо, ви підготували відео, щоб показати Миколаїв нам у всій красі? Ми підготували для вас так візитівку нашого міста. Це Мальдіви, Миколаївські Мальдіви. Я думаю, це дуже цікаво. Так, але трішечки згодом про це. Давай про культуру. Про культуру, так. У нас досить таке культурне місто. Багато театрів є, куди завітати. Кожного дня досить багато спектаклів. Ось скоро, з 30 на 1 липня вже буде у нас кінофестиваль «Відкрита ніч». Це найкоротший кінофестиваль. До нас сьогодні завітає один з організаторів, розкаже, що будуть за фільми, які вони підібрали для нашого глядача. Наскільки я знаю, по всій Україні так, буде. Це фестиваль українського короткометражного кіно. Отож, чекаємо, безумовно, фільми від міста Кропивницький. Я думаю, що вас вже готуються режисери до цього. Безумовно, безумовно, у нас є достатня кількість музеїв, є на що подивитися, варто кудись ходити. Ну і безумовно, що Миколаївський зоопарк – найкращий зоопарк в Україні. Тож, я думаю, що коли ви прийдете до міста Миколаєва, спочатку в зоопарк, а потім сюди інше, так? Дивитися є на що і є де що погуляти. Тож, давайте запрошуємо, приїжджайте до нас, ми чекаємо на вас. Дякуємо, але ми настільки заінтриговані, що подивитися це відео просто про Миколаївські Мальдіви, просто не можемо дочекатися. Можете нам його показати? Ми можемо вам його показати, дивіться, є на що подивитися. Літо в самому розпалі, і так і хочеться втекти від міської метушні туди, де тихо і не працює інтернет. Миколаївщина багата такими місцями. Літній варіант – Мальдіви по-миколаївськи. Кінбурська коса – мис довжиною близько 40 і шириною менше 10 кілометрів. Вона розташована між прісним Дніпробузьким лиманом і солоною Ягорлицькою затокою. Її площа понад 200 гектарів, входить до складу Чорноморського біосферного заповідника. Кінбурську косу часто називають аптекою під відкритим небом через велику кількість цілющих трав. Схвальні відгуки у мережі про цей куточок змушують збирати речі ще швидше та вирушати на єднання із природою. Це не типовий курорт. Тут немає крутих готелів, парасольок із шезлонгами та офіціантів з мохіто. На вас очікує дика природа, білий чистий пісок, унікальні рослини, тварини і птахи. Ой, мало не наступила на ящірку. Уважно дивіться під ноги. І, звичайно, море. Тепле і чисте. Що ще потрібно влітку?
Якщо ви полюбляєте комфорт, галас і круті пляжні вечірки, то Кінбурн вас не вразить. Та якщо бажаєте відпочити від міської метушні, перезавантажити свої думки, любите дику природу та не шкодити їй, Коса чекає на вас. Цю красу важко забути, а спогади гріють душу цілий рік. Як? Хочу сказати, от є таке крісло, що можна купляти українську музику, влітку залишатися саме в українській музиці. Слухайте. Алло? Напевно, так сподобалося нашим колегам сюжет, що вони втратили мову і не можуть нічого нам сказати, тому що ми вас не чуємо, шановні наші. Але можна сказати, що це лише один відсоточок тієї краси, яку ви побачили нашого міста Миколаєва. Ще дивитися, дивитися дуже багато є що. Так, ну ми вас не чуємо, але слухайте, ну ми своїм містом Миколаєвом похизувалися, тепер хочемо від вас. От спочатку ви до нас Миколаїв, але ж ми до вас в Кропивницький теж хочемо завітати. Що ви нам можете показати і розказати про своє місто? Так, давайте. От ми зараз вам покажемо. Я впевнений, що наше місто також вас зможе зацікавити. Маленький Париж. Тож, у нас Мальдіви, у вас Париж. Кропивницький – це місто, яке вражає затишком і компактністю з першої хвилини. Якщо ви ще не були у Кропивницькому, розташованому в серці України, то неодмінно маєте це зробити. Кропивницький називають маленьким Парижем, а гості міста знаходять у ньому щось спільне зі Львовом, адже центральна частина обласного центру багата на розкішні будівлі, які дивляться одразу і в небо, і в душу, і ви неодмінно відчуєте це. Кропивницький – місто першого професійного українського театру. Перша об'єднана професійна театральна трупа, до якої увійшли кращі митці корифеї української сцени, була створена Марком Кропивницьким у 1882 році. Театр свято зберігає і продовжує примножувати славні традиції корифеїв. І сьогодні збирає численне коло прихильників та шанувальників. Кропивницький – місто хореографічної столиці України. Кропивницький має велику хореографічну історію. Танцювальні колективи міста прославляють Кіровоградщину у всьому світі. Серед них – Академічний театр музики, пісні і танцю, 6 народних художніх колективів, 9 зразкових ансамблів. Тому Кропивницький по праву на всю Україну звучить як місто танцю, місто руху, столиця хореографії. Кропивницький – місто мільйонів квітів в центрі України. Казковим куточком у серці України називають Кропивницький дендропарк. Щороку сюди приїжджають тисячі туристів з усієї країни та за кордону, аби помилуватися українською Голландією. Адже спочатку квітня алеї парку вкривається килимом з тюльпанів, гіацинтів, нарцисів та мускарів, цибулини яких привезені безпосередньо з Голландії. А втім, приїздіть до Кропивницького і побачите набагато більше, ніж можна передати словом. Адже Кропивницький – місто справжніх емоцій, місто щирих людей, місто яскравих заходів, місто, до якого хочеться повертатися. Кропивницький – затишний, мрійливий, справжній. Все, я не хочу на море, я хочу в місто Кропивницький. Це просто дивовиже, це дійсно Париж. Хлопці, дякуємо вам за сюжет. Зараз вже валізи, завтра їдемо. Ми дійсно дуже класне місто, знаєте... Слухайте, давайте краще ми до вас. От давайте не ви до нас, а ми до вас. Або спочатку... А ми раді гостинно вас прийняти з Ростиславом. Так, ми вас чекаємо, тому що ми вам покажемо перший в Україні професійний театр. Сходимо помилуватися на просто... Кропивницьку Голландію, якщо так можна сказати, тому що це мільйони прекрасніших тюльпанів. Які відцвіли півтора місяця. Наші улюблені з Тетяною квіти, до речі, тюльпани. Так, ми
влаштуємо вам таку подорож інгулом, наприклад, на човні там. Буде круто, так. Буде круто, коли приїздіть, ми вас дуже раді чекаємо. Це було з вами поспілкуватися, але, на жаль, нам треба з вами попрощатися, тому що ми продовжуємо наш бадьорий ранковий ефір. І ми не будемо на ній. Це дякуємо вам, дякую за включення. Тепер наш ранок став іще кращим. Обов'язково ще зустрінемося в наших ранкових прямих ефірах. Дякуємо, Кропивницькі, дякуємо, хлопці. Так. Так. Дякуємо, Кропивницьку, за таку розмову. Це розмова була. Слухай, ми давайте поділилися, вони з нами поділилися. Давайте всі збираємося, їдемо в Кропивницьке, бо дійсно класне місто, вже побачили. Ну, а і чекаємо гостей з Кропивницького до нас, тому що нам теж є чим похизуватися.